Вироби з бісеру, тканини, круп, дорогоцінних металів – все на прилавках і заради благодійності. Літній торжок у сквері на площі Петефі організували волонтери руху підтримки закарпатських військових. Зібратися всім майстрам, які займаються рукоділлям, які можуть щось представити, майстер-класи, навчити, показати і водночас продати таку продукцію. Також вони, ці майстри, надають нам для продаж цю продукцію безкоштовно. Ми її реалізуємо, і ці кошти йдуть на підтримку наших військових. Цього разу волонтери збирали кошти про запас. Кажуть, хлопці знову поїхали на передову, тож потреби на фронті зростатимуть. Зараз просто ця у нас лотерейка йде і продажі, щоб поповнювати нашу скарбничку, як то кажуть, волонтерську. І все тут, і потім вони вже нам кажуть, що їм треба, і ми той купуємо і вже передаємо. Перехожі мали нагоду прикупити цікаві речі хендмейд, взяти участь у безпрограшній волонтерській лотерейці. А ужгородські майстрині-рукодільниці організували майстер-клас для відвідувачів ярмарки. Отаку курку. Уже дівчатки всі пошили, вже розійшлися. Як подушечка для голок, там, проста іграшка. Взагалі, виконана вона, бачите, виконана у техніці печворк з клаптиків. Оце і є печворк. Майстри хендмейду представили продукцію на різноманітну тематику. Це і прикраси, і предмети декору. Попри погану погоду, на захід зібралося понад десяток хендмейдерів. Переважно це активні учасники підтримки волонтерського руху в підтримку закарпатських військових. Ми хочемо привернути увагу людей, щоб вони не забували, що це до сих пір триває, і наші військові до сих пір потребують якоїсь допомоги. Це те, що важливо, що ти рахуєш, що ти мусиш хоч трошки щось зробити взагалі для України, для підтримки військових, які нас захищають. Слава Україні! Героям слава!